рахують, кому євро, рахують зустрічі, та в більшості розлуки, рахують будні свята странієрам. А вдома діти підростають і онуки. Тут не почуєш трелі солов'їні, ку-ку, рахуємо грошики строкаті і відправляємо до неньки України покинутим маленьким зозулятам. І я ще хочу зачитати одного вірша, який, я знаю, подобається Василю Васильовичу. Серце та шпильками. Дай Боже щастя на людей хороших, відвертих, щирих і надійних самих. Дай Боже щастя кожному, хто поряд, побачити, розгледіти, відчути. Дай Боже розуму, щоб людські долі самі себе не рушили у скруті. Дай Боже сили жити, дай надію, не дай погаснути натхнення в атрі, бо живучи, добро плекаєм, мріємо, і лиш заради цього жити варто. Дякую. І я хочу об'явити слідуючий номер, який познайомить вас із Вірою Спірякіною, знову ж таки, але як автором пісенних текстів. А пісня, що прозвучить, приклад того, як авторська поезія може стати народною. Бо я впевнена, що вам захочеться співати разом з артисткою. Слова Віри Спірякіної, музика Віктора Ніколишина, пісня «Роду» виконує Юлія Котлінська. Ай, дивлюся на долину, ой, та моя прабабуся полотно обілила, ой, та моя прабабуся полотно обілила. Рушники сорочку нову вишиваючи гойдала, ой, мене свою правночко вишиваючи гойдала, ой, мене свою правночко вишивала і войдала, долю мою закликала, щоб малесенька правнучка гарний голос мала. Маю голос, маю люди, українську пісню роду знаю повік не забуду, українську пісню роду знаю повік не забуду. Інвалідів. І користуючись тим, що конференція наша всеукраїнська, є присутні представники з всієї України, дякую за співавторство автору музику з Чернівецької області Кузьмі Смалю. Дякую львівській газеті «Благовіст», яка свого часу надрукувала мій текст «Хмельницький» і тим часом посприяла створенню отакого міжрегіонального твору. Слова Раїси Боб'юк, музика Кузьми Смаля, гімн товариства інвалідів виконує Франц Чишньовський. Маємо сили геть перестороги.
обласного товариства інвалідів, Всеукраїнської організації інвалідів Союзу організації інвалідів України, бажає вам щастя не тільки в цей день. Бажаємо оду вашу честь і пісень. Бажаємо завжди настрою гарного. Бажаємо неб, в небі ластівок під хмарами. Бажаємо здоров'я, без нього ніяк. І у сім'ях щось спокій і лад. Щирості вам від людей і визнання. І найщирішого в світі кохання.